Бажаю здоров'я. Триває рятувальна операція та ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС. Підтопленими залишаються 32 деокупованих населених пункту, у воді 3784 поселі. Вода потроху відступає, і на ранок її рівень становить 4 метри 19 сантиметрів. За ніч він знизився на 26 сантиметрів. На правопоріжжі евакуйовані 2716 осіб. На лівобережжі такої позитивної динаміки не маємо. Зменшилась швидкість спаду води, евакуація провалена. Окупанти відбирають у людей човни і самі опливають затоплені будинки, забираючи майно, що вціліло. Російська тактика терору і грабунку вчергове проявилась. Продовжує надходити допомога у регіон. Багато областей відкрили спеціальні гуманітарні штаби, куди люди приносять допомогу для Херсонщини. Нам допомагають міжнародні організації, благодійні фонди, волонтери з усієї України. Фахівці контролюють стан води в міських мережах, у населених пунктах, де поки немає централізованого водопостачання. Організовано підвезення бутильованої води. Лікарні забезпечені необхідними медикаментами. Ліки також надходять і в гуманітарних конвоях. Ситуація із захворюваністю в регіоні стабільна. Випадків інфекційних хвороб немає. Тож тримаємо стрій. Все буде Україна.